Вперше педагогам початкової школи доведеться самостійно обрати одну з двох освітніх програм, затверджених Міністерством освіти і науки цьогоріч у лютому. Відповідальність велика. Щоб краще було визначитись, тренери нової української школи в ігровій формі запропонували заступникам директорів шкіл на собі відчути настрій першокласника, який щойно зайшов до класу, а потім перейшли до обговорення та порівняння програм. Нюанси стосуються саме розподілу годин на предмети, тому що вони саме цим і різняться. Освітні програми для першого циклу навчальний заклад вибирає на весь період. Вчитель має право створити нову, але на основі базового навчального плану. Різниця між програмами складається саме в інтеграційних предметах. Різниця, перш за все, якщо у Савченко це 3 години і 3 предмети, то у Шияна це 7 годин. І тут треба зважати і на предмет інформатика, яка вводиться як інтегрований курс з першого класу. Тому треба зважати на наявність кабінету інформатики. Обиратиме освітню програму кожен педагогічний колектив колегіально. І вже за новими типовими навчальними планами школи замовлятимуть підручники для першокласників. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Цей день.